Сьогодні, якщо ви не знаєте, то у світі відзначають День комп'ютерної грамотності. Цей день почали вперше відзначати в Індії, ще у 2001 році, коли одна компанія вирішила якби відсвяткувати, привітати своїх співробітників з тим, що вони все ж таки так багато часу приділяють комп'ютерним наукам, розвитку комп'ютером. І все ж таки, і ми сьогодні з вами більше дізнаємося про цей день і що це таке комп'ютерна грамотність. Так, останнім часом комп'ютерна грамотність – це основа того, щоб працевлаштуватися або, можливо, підняти свій рівень заробітної плати. І з цим ми сьогодні вирішили розібратися, як правильно користуватися гаджетами, і запросили ранкового гостя Юрія Полежаєва. Це програміст. В першу чергу вітаємо вас з цим святом. Доброго ранку. Я навіть не знав, насправді. Доброго ранку. Ось, бачите, 20 років вже святкують, а ви не знаєте. Так, не знав, дійсно не знав. Давайте розпочнемо з того, що таке фінансова, пробачте, комп'ютерна грамотність. Так, я, кстати, вопрос вам хотів сказати. Що ви вкладаєте в комп'ютерну грамотність? Ну, знаєте, для мене це, мабуть, елементарно те, що як правильно поводитися з технікою на початку, і потім, можливо, це якісь ази. Ну, то есть, как не подхватить вируси, там, например, так? Ну, можливо, навіть хоча б знати, як правильно вимкнути і вимкнути. Ну, да. Знаєте, я б сказав, бо це комп'ютер для чайників і комп'ютер для вже непочатківців, так сказати. Ну, опять же, тут програміст і непочатківець пользователь, да, то есть... Тоді, мабуть, три рівні. Я налаштую таке запитання. Знаєте, от коли сидять, наприклад, мій сімейний лікар, коли я кажу, мені щось потрібно зробити, вона каже, зараз я покличу людину, яка розуміється в комп'ютері. Ось, це називається комп'ютерна грамотність, мені здається. Ось, розкажіть, будь ласка, про те, що потрібно знати. Як почати для людей користуватися? Щоб бути комп'ютерно грамотним. Щоб бути комп'ютерно грамотним. Так. Ну, в першу чергу, русский язык, или український, или англійський. То есть, грубо говоря, смотря какие цели. Если вы, например, там, ну, не знаю, в бухгалтерии работаете, вам необходимо там базово понимать, как работает операционная система, понятно, как включается, как выключается, потому что просто так из розетки нельзя дергать, как безопасно извлекать флешки. Вот. Это вам нужно знать изначально. Я думала, про флешки это мифы. Нет, ну почему мифы? Есть проблема такая, что если во время записи выдернуть флешку, можно ее испортить. И данные. Флешку саму чи комп'ютер? Данные на флешке. Комп'ютер вряд ли. А от дивіться, якщо ви кажете, ну ми зараз будемо по таких дуже типових ситуаціях брати, бо зараз, ну, наприклад, моя бабуся, вона вже знає, як розпоряджатися, спілкуватися з комп'ютером, але є такі моменти, які, ну, і ми там часто уникаємось. Наприклад, про флешку я зізнаюся, я уникаю цей момент. Я просто видергую і побігла. Наприклад, з роботою в комп'ютері ви кажете, зі шнура просто не вимикати. Які ще помилки такі побутові? Ми часто допускаємося і робимо у техніці боляче. Ну, самої техніки больно зробити достатньо складно, за виключенням ситуації, коли перепады напряжения происходят. А вот программному обеспечению можно сделать больно. То есть самая типичная ошибка – это качать непроверенный софт из непроверенных источников. Хочу развеять миф. От мне кажуть, выключай компьютер, коли несеш, ну, ноутбук, коли несеш его в рюкзаку або десь в якійсь сумці, тому що може полетіти система. Чи це правда, чи це міф? Но дело в том, что включенный компьютер в принципе сложно нести в сумке. То есть, если это ноутбук, он в любом случае в какой-нибудь режим перейдет. Но вообще, так актуально было, когда были жесткие диски старые, которые имели именно механические диски. Сейчас в основном везде SSD, там никаких движущихся частей нет, соответственно, ничего им особо и не угрожает. Вот. А якщо, наприклад, у нас ось Олесь почав цю річ про ноутбук, часто буває, дійсно захлопнув, кинув сумку, ти не в режим сон його поставив, не завершив роботу. Це може якось зіпсувати, пошкодити? Ну, в теорії може, якщо, наприклад, він перегріється, тому що якщо там щось активно виконується, він буде продовжувати нагнітати теплий воздух, вот, і може перегріється. А так, в основному, батарейка сяде, в худшому случаю. Батарейка. А якщо це у ноутбука сіла батарейка, вмикаєш її в зарядний пристрій і далі продовжуєш працювати. На зарядному пристрої можна працювати в ноутбуці? Звісно. Батарейка, коли заряджена повністю, вона її не буде далі заряджати. Однак, якщо розрядити батарейку і залишити надовго, от, батарейка може прийти в негодність. Ага. Сучасні батарейки дуже не люблять бути розряженими довго. А якщо ноут сів, ти його склав, він десь там полежав, і потім ти, ну, мовно кажучи, через день починаєш його вмикати на зарядний пристрій. Це шкодить вже, так? Ну, так. Да. Ну, день не так страшно, а от неділька, якщо він повністю розряджений полежить, вже може серйозно відразитися на состояние батареї. Це образливо. Хочеться поговорити про комп'ютери, про нові. Як потрібно правильно підбирати?
Які дасте поради для людей, які хочуть купити собі нову техніку? Ну, техніку я би підрозділив условно на три, скажем, категории. Первая – это офисная, например, там для учебы, для работы. Это всякие офисные программы в интернете полазить. Она, как правило, и самая бюджетная. Вот. Ну, там в целом выбирать приходится только по размеру экрана и по там каким-то, может быть, базовым параметрам. Если нужно работать там, с тяжелыми программами, типа Photoshop, например, там можно брать побольше памяти, чтобы было. А памяти, оперативной на... памяти, оперативной, вот. Есть для игровая техника, там важно, опять же, много оперативной памяти, очень мощная видеокарта, и желательно не брать, ну, типа, мобильные решения, потому что в любом случае ноутбук не будет быстрее, таким же быстрым, как и обычный стандартный настольный компьютер. Вот. Ну и я бы сказал, продвинутая рабочая техника, туда, куда... Я бы отнес технику Apple, да, то есть, когда вам очень важно, чтобы это все было мобильно, чтобы это все было удобно, и вы там, например, ну, не знаю, презентации всякие делаете, опять же, с графикой работаете. Вот, но там, правда, и ценовая категория такая нишевая очень. А якщо говорити про відеомонтаж, це, мабуть, питання із життя, тому що не всі ноутбуки тягнуть, або починає, потім здихає, просто висне. Що має бути, якщо ти хочеш займатися професійним там відеомонтажем, це великі об'єми там саме відеоматеріалів, які краще обирати, на що звернути увагу тут потрібно? Ну, ми о ноутбуках говоримо? Так, так, так. Якщо це в цілому ми про комп'ютерну техніку говоримо. Ну, то есть, если видеомонтажом прям профессионально на потоке заниматься, то имеет смысл все-таки брать настольное решение с большим количеством памяти оперативной, с большими жесткими дисками, потому что материала, как правило, накапливается очень много. Вот. И монитор хороший выбирать. Видеокарта тут большой роли не сыграет, и процессор. А вот чтобы было много места в оперативке и на жестком диске, вот это важно. Из ноутбуков... В целом, если брать какие-то топовые решения и на Windows, и на macOS, то подойдут, скажем так. Единственное, что ну, маленький экран для видеомонтажа – это не очень удобно. Ну, так. От ми говорили саме про качати софт на якихось певних перевірених сайтах, і хотілося б запитати про антивіруси. Існує міф, що зараз вони не потрібні, хтось каже, навпаки, встановлюйте. Як правильно, чи це потрібна програма зараз? Взагалі, ну, для Windows нужна. І в цілому, ну, а під Mac їх в цілому, я так розумію, і не буває. А якщо бувають, то вони так декоративні в основному. Тут ситуація міняється періодично то в одну, то в другу сторону. Тому що віруси, як правило, зараз направлені на якісь уязвимості операційних систем, яких ну, немного в останнє час. Тому що навіть користувач не може при бажанні навредити операційній системі. Вот. Но под Windows они все равно нужны, потому что очень актуальная тема скачать какое-нибудь приложение с какого-то непонятного сайта. Вот вы ищете там себе Photoshop, да, вы скачать Photoshop, например, в Google введете, вам будет куча ссылок. Первые 5-10 обязательно будут с вирусами. Вот. И если пользователь работает без административных прав на компьютере, то, скорее всего, ничего не будет. Ну, какие-то мелочи могут быть, там, может, максимум плагин подсунет в браузер. А если с административными правами, там могут быть серьезные последствия с утечками данных. В основном, как бы, порча данных на компьютере пользователя никому не нужна. Такой софт, ну, вирусы выпускают в основном для того, чтобы подсадить на вашу машину сервис, который в конечном итоге либо будет накрутки по рекламе делать, ну, как бы, из вашего браузера втихаря ходить по сайтам. Вот. Либо там устанавливать в фоне какие-то приложения. Вот, кстати, под macOS была. Это называется botnet. То есть сеть ботов, грубо говоря. Большому количеству пользователей в фоновом режиме были установлены определенные программные продукты, которые без его ведома, с его аккаунта Apple, бесплатные приложения устанавливали. Это нигде не светилось ничего. Но, то есть вот ребятам, которые это распространили, к ним приходили, а вот нам надо бы вот, рейтинг приложения поднять. И не вопрос, вот вам за сутки 100 тысяч установок. Ого. А це якось потім відображалося на екрані, ця установка? Чи... Ні, це нігде в тому-то все і діло, це нігде не відображалося. Це відбувалося для того, щоб робити рейтинги приложення в тому же App Store. Вот. От імені живих пользователів, тому що там трудно, ну, ви не зможете
если там баннеры посмотреть просто анонимно, да, то можно сгенерировать этот трафик. А если прямо установить приложение с какими-то привязками к Apple ID реальных людей, то вот это использовалось так. А от як зробити так, наприклад, у нас зараз чистий лист, ми тільки придбали техніку і не хочемо якби її засмітити, бути якимись, не знаю, безкоштовними розкрутками реклами. А що треба установити і от де скачувати? От ви сказали 5-8 посилань, перших взагалі якби ігноруємо, да? Ну, смотрите, если, во-первых, этот пример был приведен, ну, когда вы ищете пиратский софт, поэтому покупайте софт, покупайте программы. Краще купувати. Да, то есть если вы качаете Photoshop с сайта, ну, с официального сайта Adobe, то у вас проблем не будет. Ага, добре. Вот, то есть... Тобто, якщо пропонують зразу, наприклад, встановити Windows в магазине, где мы купуем технику, это будет официально, правильно? Да, но если вы совсем как бы новичок в этом вопросе, то вам вот, действительно не хотите связываться с установкой Windows, хотя сейчас-то тоже все просто, но... Складно. Да. Ну да, то есть это с флешки запустить, потому что уже оптических приводов нигде нет. Это да, это может быть проблемой. Поэтому вот это сэкономит вам нервы и время. А когда вам говорят, давайте мы вам антивирусов наставим, ну тут такой момент. Если вы часто имеете дело с установкой программ, то да, имеет смысл ставить антивирусы. А если вы купили его себе, там, ну, не знаю, в Excel-листике собирать в кучку, то можно, конечно, не ставить. Но главное тогда работать не от имени администратора Windows, а создать себе просто пользователя с обычными пользовательскими правами. И не выключать, собственно, автообновление, не выключать бренд Malware, который встроен в Windows. И у Windows дело в том, что есть штатный антивирус свой. Он не самый мощный, против каких-то свежих угроз он не помогает, но в основном как бы 90% всех проблем может решить. Я просто зараз схопила себе на думці, що краще, якщо ми займаємося якоюсь роботою, так, там буває, що скачуємо щось безкоштовно, то краще, щоб на цьому пристрої не було твоїх якихось персональних там даних, файлів, правильно, щоб опять це відтримати? Опять же, ваші персональні дані можуть кому-то понадобиться в... Ну, какого характера персональные данные? Ваши личные фотки, ну, вот ваши могут кого-то заинтересовать, потому что вы личность публичная, известная, да, то есть вас в теории можно шантажировать. Так не подсказывают вот. Никому. Они уже все знают. Вот, а там, если человек неизвестен, то его личные фотографии, видео, там, не знаю, какие-то документы, они никому не нужны. А вот если у него в браузере хранятся сохраненные там код его карты, точнее, номер его карты, имя, фамилия, и потом удастся еще выудить его CVV, то вот эти штуки, да, вот они под угрозой. Так, я тепер зрозуміла, що мені потрібно, я тут планую новий ноутбук, зв'язатися з вами, щоб ви там це все налагодили. Позвоните, ти ж програмісту, да? Ага, та-та-та. От ви програміст, скажіть, будь ласка, що ви програмуєте і як це робиться? Ой, я начал еще в 2005 году, и я занимался, сейчас я конкретно занимаюсь в основном менеджментом на веб-проектах, всякие там PHP, React. Пока еще не знакомые слова. Да, незнакомые, не будем технические детали углубляться. Но за это время успел там играми позаниматься, кстати. То, что вы створили игры? Да, мобильные. Вот. Но у нас уже был разговор. Да, мы просто говорим, Олесь, ты можешь перейти на YouTube-канал, правда, тут, подивитися интервью про компьютерные игры, и потом ви розкажете глядачам, та як то воно? І навіть пограю? Та що, я буду тільки дивитися. Візьму, скачаю і пограю ігри. Да, и всякие медицинские приложения были. Медичні? Да, вот одно было интересное приложение, там, где мы для ортопедов, получается, американских делали приложение, которое меряет асимметрию при определенных движениях руками, корпусом. Вот. А от як все ж таки, якщо ви кажете, що це для американських саме лікарів, як ось відбувся цей коннект Україна? Ну, у нас тогда здесь в Киеве аутсорсная контора была, и мы там рекламу ввели, они наш сайт нашли, говорят, а сделайте нам анати. Я чув, що Україна займає якесь передове місце саме по розробці, тобто у нас дуже багато розробників. Я не могу сказать, что передовое, ну, одно из передовых, конечно же, потому что, да, действительно, украинские разработчики котируются и в Европе, и в США. Вот, США, в принципе, не очень любит это дело, вот, но все равно они тоже нанимают здесь людей. Що зараз популярніше? От ви кажете, ви займалися іграми, потім ось цей додаток. Зараз додатки дуже важлива річ, от як медичний. Чи сайти? Що зараз в IT-сфері переважає? Ну...
Понимаете, если бы я, наверное, во всех этих сферах сейчас одновременно работал, я бы сказал точно. Ага. Но как я себе представляю рынок, в основном, какие проекты людей здесь нанимают, да, то, как правило, это, конечно же, для интернета. Сайты всякие, порталы, сервисы. Это может быть вообще целая система, которая там включает в себя и офлайн сервисы. То есть, но здесь, наверное, вопрос больше по технологиям, какие технологии популярны. Потому что можно на одних тех же технологиях и настольные приложения писать, и веб-приложения. Там і ігри. Так, тепер зрозуміло, що просто я не дуже розбираюся в IT-сфері. Я так само зараз сижу. Але цікаво. Для мене ліс просто зараз. Просто, знаєш, да. Оце відкрив, надрукував, це нормально і закрито. Це вже айтішник. Так, це вже я айтішник. Я просто, да, от тема комп'ютерна грамотність, я навіть не був готов от к вопросам, а як от правильно комп'ютером пользоваться. Я думав, от зараз про там, программирование IT-ринок. Знаєте, це вам про IT-програмірування, я не знаю говорити. Ми намагаємося просто тему брати таку, знаєте, дуже загальну. Щоб всі зрозуміли. Близько к людям. Так. Я ще хотів би запитати саме про програмування. Це ж ви повністю прописуєте кожну дію, що відбувається на сайті, правильно? Якщо створюєте сайт. Ну, коли один розробляєш сайт, то да, в общем-то. А так, обычно разработка сайтов там из нескольких слоев состоит. Есть бизнес-логика, если там вообще хоть какая-то логика есть, кроме просто картинку показать, текст. Ну, регистрация, там, авторизация. Это, как правило, бэкэнд-разработчики делают, типа, вот серверные. А фронтэнд-разработчики там делают верстки, анимации всякие. А ось... Якщо можна, повернути трішки до комп'ютерної грамотності. IT-сфера дуже цікава, чесно. Просто ми, на жаль, не можемо повністю на неї заглибитися, бо ми з Олесем шаримо, як працювати з камерою. Ось момент. У мене знайома нещодавно придбала ноутбук, і вона каже, вони зараз взагалі пусті. Тобто потрібно докупати там жорсткий диск, ось ці всі моменти. Що потрібно зараз докупати і чому так сталося? Ноутбук, в який потрібно докупити іменно железо? Ну, от вона каже, що вони пусті зараз. Ну, пусті, я думаю, вона підрозуміє, що там операційна система не встановлена. Так. Ну, просто ноутбук становиться там на 1700 гривень дешевле, где-то примерно, скільки там. А, це просто залежить від ціни? Ну, тобто для того, що... Суть в чому? Тобто, якщо ви покупаєте ноутбук з предустановленою якоюсь операційною системою, ну, як правило, це Windows, тобто, що у нас? Mac, він йде тільки в комплект к... Apple техники, а на все остальное ставят Windows, то стоимость самой операционной системы, она же денег стоит, это же лицензионное программное обеспечение. То есть, и если вы там себе представляете, что вам не нужен Windows, вы собираетесь Linux себе поставить, например, и работать там с какими-то специфичными технологиями, то вам имеет смысл покупать ноутбук без предустановленной операционки, потому что он тогда просто будет дешевле. Mm-hmm. Вот. А так вы как бы купите его с Windows, заплатите за Windows, Windows удалите, поставите Linux и будете работать. Ну, а вы радите все-таки купувати уже, коли... З офіційним, правда? Смотря какие цели, опять ага. же. Потому что в целом все там Linux-решения, ну, операционная система, которая на базе Unix-ядра, да, они тоже уже вполне пригодны для домашнего использования, то есть в интернете полазить. Все удобно, красиво, угу. быстро. А от ще таке на завершення є запитання. Вдома стоїть комп'ютер, яким я вже не пам'ятаю, коли останній раз користувалася у батьків. Весь час зараз всі в ноутбуці, в ноутбуці, в ноутбуці. На вашу думку, комп'ютери, вони відмирають? Чи вони все ж таки ще в тренді? Ну, поки люди займаються відеомонтажом, там, 3D-моделіруванням, рендерами різнообразними, ні, вони не вимирають. Ну, діло те, що настольне рішення, його завжди можна зібрати гораздо мощніше, ніж абсолютно будь-яку мобільну платформу. Вы можете в нас, ну, вы, я не знаю, может быть, конечно, можно найти ноутбук там с 64 гигабайтами оперативной памяти, там, и с двумя процессорами, к примеру, да? В теории, может, такое существует, но, как правило, нет. Ноутбуки, весь модельный ряд ориентирован на людей, которым просто нужен переносной компьютер, не очень мощный. Потому что в маленький корпус трудно засунуть, а в настольный компьютер вы можете напихать сколько угодно всего и делать на нем, что хотите. А от планшети, от саме така новинка. Зараз всі користуються планшетами в основному. Ось чи вони придатні для якоїсь потужного завдання, я б сказав би. Ні. Ну, тобто, суть в чому? Планшет – це мобільне рішення. Короче, вычислительная мощность, чем больше вычислительная мощность, тем больше нужно энергии. То есть в любом случае мы ограничены тем, что там, мощный процессор будет при большой нагрузке потреблять много энергии. Соответственно, то, что работает на батарейках, не очень подходит, потому что батарейка будет быстро садиться.
плюс нагрев, плюс, да и в целом просто компактный размер, в него не все еще оборудование помещается. И на завершення хочу запитати, дивіться, кажуть, що коли комп'ютер на батарейці працює, він стає менш потужним. Тільки підключаєш його до живлення, він автоматично стає більш потужним. Є такі, ну, це настраивается в операційній системі, тобто можна настроїти так, щоб він переключався в економний режим, щоб дольше жив, а можна так, щоб він продовжував працювати на повну мощність, просто швидше садився, да. Ну, такі настройки є і в Windows, і в Mac, да. Так, ми зрозуміли. Я тепер розумію, дякуючи вам, що якщо ми хочемо працювати в ефірі, щось таке нескладне, ми обираємо планшет. Якщо нам писати з тобою десь сценарії, там, можливо, якісь середні задачі, ми беремо ноутбук, а якщо я... Тому що клавіатурка, да? Так. А якщо я вже вирішу стати айтішницею і писати програму, то мені краще брати комп'ютер. Ну, програми, більшість програм можна і теж на ноутбуці. Якщо ти вирішиш монтажем займатися або 3D-моделюванням, тоді окей. Ось такі корисні інформації. Нам сьогодні розказав Юрій Полежаєв. Дякуємо йому за це. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, як завжди, ми вас здивували і корисну інформацію подарували. А ваша задача – завжди бути разом з нами. А також з вас підписочка, дзвіночок, ось така вподобаєчка і хороший настрій. We'll be right back.